Україна від сьогодні почала отримувати газ із Німеччини. Це реверсні поставки концерну РВЕ, які проходять через Польщу. Поки що обсяг поставок складатиме до 10 мільярдів кубометрів на рік. Але надалі вони можуть збільшитися, якщо вирішаться усі технічні і політичні питання на українсько-словацькому кордоні. Йдеться у повідомленні на офіційному сайті компанії РВЕ. Також там наголошують, що газ до України постачають за європейськими оптовими цінами, включаючи транспортні витрати. Торік Німеччина поставила Україні близько мільярда кубометрів газу, який був на 100 доларів дешевший за газ російський.